Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами дня у студії Марія Котенко. 4 рекорди за 2 години встановлюють сьогодні біля Тернопільської центральної дитячої бібліотеки номер 4 «Хоростківчани». Василь Шевчук продемонструє відтискання з опорою на ножі та цвяхи. Віталій Дадерко відтискатиметься від підлоги, опираючись також на цвяхи. Аліна Дадерко проговорить найбільшу кількість скоромовок за найкоротший час. Андрій Балабух підніматиме однією рукою дві гирі вагою 32 кілограми у вертикальному положенні одна на одну. На місці події зараз перебуває Анжела Шова. Репортаж дивіться у новинах 17-ї години. У Ланівцях перепоховали вояків армії Української Народної Республіки, страчених більшовиками у 1919 році. Зазначу, останки 41 людини зі слідами насильницької смерті виявили співробітники меморіально-пошукового підприємства «Доля». Дослідження ймовірної могили вояків на околиці Ланівців розпочались у серпні цього року на замовлення Українського інституту національної пам'яті, повідомив відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни та політичних репресій Святослав Шеремета. Там побувала Соломія Струс. Репортаж дивіться о 17-й годині в новинах, а також слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Сьогодні вночі о 12:30 у селі Шибалин Бережанського району жінку 59-го року народження вкусив вовк. Це сталося на її господарці. З укусом лівого стегна травмовану жінку госпіталізували до Бережанської центральної районної лікарні, повідомив Анатолій Крук, черговий обласного управління цивільного захисту. Сьогодні о 10-й годині тварину застрелили, повідомив голова Шибалинської сільської ради. Так, він нападав неодноразово по селі, по місцях, і прийшов на сусіднє село Жванівка Бережанського району. І там два чоловіки йшли на роботу і вбили його тут. Зараз ми на місці знаходимося з працівниками поліції Бережанської. І він ветеринарна служба, всі знаходимося на місці, і цей вовк лежить тут. Вовчиться, кажуть спеціалісти. Жінка вже в Бережанах. Надали медичну допомогу. Сьогодні о 12-й годині відбулось відкриття фотовиставки «Погляд душі» автора Наталії Соболівської. На заході присутні учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», який відбувається в Українському домі «Перемога», повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. На фотовиставці репрезентували 12 світлин. Прийшла подивитись на свою фотографію 53-річна тернополянка Надія Прінь. Та як я людина така, що я люблю розмаїття, а до нас приходять і священники, і артисти, і Інна Володимирівна, директор другого ліцею, читала нам досить цікаві лекції, медіапростір, як розрізняти інформацію на сьогоднішній день. Фотограф Наталія Соболівська працювала над створенням фотовиставки «Погляд душі» годину. До участі у проєкті залучили 80 учасників. «Єднання поколінь» відібрали для виставки 12 фото. Ідея виникла безпосередньо в Олі Гордієнко, організатора. Вона запропонувала мені це зробити. Я погодилась. Погодилась, тому що на це мене надихнула моя бабуся. Кожного разу, коли приїжджаючи до неї, я дивлюся її очі, бачу ці емоції, такі посилені, знаєте, як у малих дітей емоції гіперболізовані. Дивлюсь на неї і розумію, що насправді старші люди – це не просто бабусі і дідусі, це особистість, це душа. І мені дуже сподобалася ця ідея, і я захотіла втілити її в життя. Це був для них сюрприз, це була непідготовлена зйомка. Вони, звичайно, ображались там, я би хоч підмалювалась, як жінки, але я хотіла передати справжність їхню. І просто я поставила їх біля вікна, сказала посміхайтесь і сфотографувала. Ми працюємо, ми далі поглиблюємо наші контакти з іншими нашими партнерами.
За годину розпочнеться проект «Красуня за один день». Учасниця – 65-річна тернополянка Богдана Габлевич, яка у 2013-му пережила онкозахворювання, пройшла 20 сеансів опромінення. Жінка займається танцями, створює листівки для друзів, малює. Проект створили у Тернопільському міському територіальному центрі. Перевтілення почнеться з підбирання одягу, створення образу в салоні, краси, макіяжу, зачіски та фотосесії. Там працюватимуть наші кореспонденти. Репортаж дивіться о 17-й годині в новинах, а також на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Сьогодні у Тернополі відбудеться презентація 10-го у нашій області та 15-го в Україні мандрівного фестивалю документальних фільмів «Докадей.ua». О 16-й годині в арт-галереї «Бункер Муз» прес-показ фільму «Гірчиця в садах». Цьогорічний фестиваль приурочений 75-літтю підписання Декларації прав людини. Загалом маємо в своєму наплічнику більше 20 фільмів, які покажемо цього року. Фільми всі цікаві. Головна тема цьогорічного фестивалю – рівність людей в правах. Це відображено і в нашій афіші – знак рівності. Сьогодні на прес-показі ми покажемо фільм «Гірчиця в садах». І з назви ви розумієте, що тема гірка буде. Це долі цивільного населення, мирного населення в зоні збройного конфлікту на Сході, які потребують вирішення. Відкриваємо мандрівний фестиваль в Кременці і в Бучачі. В Бучачі покажемо фільм «Віддалений гавкіт собак» на ту саму тему долі цивільного населення на війні. А в Тернополі запрошуємо тернополя на наші перегляди. Наступного дня, 12 жовтня, ми будемо працювати в трьох локаціях в цей день. В день будемо дивитися дуже довгий, але дуже цікавий фільм «Рекордсмен по часі». Його тривалість 297 хвилин. Фільм називається «Екс-Лібріс. Нью-Йоркська публічна бібліотека». Це робота легенди світового документального кіно Фредеріка Вайсмена. А ввечері в арт-галереї «Бункер Муз» 12 жовтня відбудеться показ, на мою думку, найцікавішого фільму в цій програмі, дуже бентежного, дуже надихаючого. Фільм називається «Гвендолін». Фільм про літню жінку, яка начебто фізично є слабкою, на перший погляд вона перенесла важку операцію і хіміотерапію, але вона має великі цілі в житті, вона живе бурхливим життям і вона досягає нових висот. Зазначу, цьогорічний фестиваль мандрівного документального кіно на Тернопільщині триватиме з 11 жовтня до 10 грудня. Відбудеться 38 відкритих показів, з них 7 у Тернополі та понад 100 закритих для спеціально організованої глядацької аудиторії. Це інтерактивні перегляди в школах, університетах, трудових колективах та колоніях. Покажуть 21 документальний фільм. Це всі новини випуску. З вами була Марія Котенко. Більше новин дивіться уже о 17:00. З вами працюватиме Анастасія Чичко. На все добре.